В загальноосвітній школі номер 3 цього року завершили ремонт стадіону, який розпочався ще в 2017 році. На його ремонт з міського бюджету витрачено близько 13 мільйонів гривень. Вчитель фізичної культури Євген Красніков говорить, колектив не проти, аби на стадіон приходили містяни, але потрібно вирішити питання, хто буде за нього відповідати у разі пошкодження, адже вони вже є. Треба урегулювати питання щодо чергування на стадіоні, залучати і мікрорайон, щоб дивилися за порядком, бо стадіон великий. Якщо бувають такі случаї, приходять деякі громадяни, залишають після цього недопалки, залишають бутилки після напоїв, знаходять, бувають навіть деякі такі використані іголки від шприців. Олена Антонова, яка живе поруч зі школою, говорить, не раз бачила, коли відвідувачі залишали після себе сміття. Не можу з цим погодитись і з тим, щоб дозволити дітям, підліткам відвідувати наш шкільний стадіон. На тому стадіоні і футбол, і баскетбол, і волейбол, але ж воно це все руйнується. Дуже багато років зруйновували, не берегли, і тепер, коли побудували, коли створили умови для дітей, для учнів, давайте знову знищувати це все. Ну, я як мати, звісно, проти. Ініціювала відкрити шкільні стадіони для всіх містян секретарка міськради Тетяна Казакова. Якщо хтось щось ламає, актами це можна закрити. Можна створити комісію, якщо ви не хочете, тоді я розумію. Давайте дивитися, що буде в майбутньому. Зараз школа через місяць закриється і всі по домівках будуть сидіти. Подумайте ви про дітей. На момент карантину відкривати стадіони, запускати масово туди людей і знову підвищувати епідемічну ситуацію немає сенсу. Враховуючи карантин, так? Враховуючи те, що використання майна сторонніми особами, ну, мешканцями, так? Може в подальшому вплинути на виникнення таких питань, а як потім його ремонтувати, якщо воно зламається, так? Нам регулювати взагалі чисельність тих, хто там буде знаходитись, адже ну, карантинні обмеження у нас є, так? Як потім дезінфікувати для того, щоб забезпечити безпеку учням. Тому в сукупності ми все-таки вважаємо, що дані рекомендації є не зовсім доцільною, скажімо так. За словами начальниці освіти управління Миколаївської міськради Гани Личко, наразі 6 закладів освіти з об'єктивних причин не можуть пускати містян на стадіон, так як у них продовжуються ремонтні роботи. Нагадаємо, у серпні на черговому засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій секретарка міськради Тетяна Казакова запропонувала вихідні та святкові дні відкрити шкільні стадіони для вільного доступу для всіх містян. 14 вересня комісія погодила дану пропозицію. Проте сьогодні на черговому засіданні віце-мер Володимир Кириленко сказав, що потрібно детальніше вивчити це питання та на понеділок дав доручення Гані Личко знов повернутися до цієї теми. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.